Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Свіжий сюжет почнемо з футбольної української класики, яку у нинішніх реаліях непогано було б побачити нібито скрепним та духовним росіянам. Таке чувство, що Бог наказує нас за щось. Ну що там? Немає відчуття, що Боженько став росіюшку саме карати? Не у спортивному плані, звісно, а в цілому за людожерство. Хоча гундяєвські чорти в рясах навпаки наполегливо намагаються довести, що святий бункерний Володимир – це новий Володимир Хреститель, на відміну від поганого єврея Зеленського. Некрещений єврей Владимир во главе фашистской хунты пытается полностью обнулить дело святого князя Владимира. А православный Владимир во главе обновляющейся российской державы должен воссоздать тело Святой Руси, сметая врагов внешних и внутренних. Дуже показово, що рашистам, як і їхнім коричневим німецьким братам по розуму, свого часу єврейське питання спокою не дає. Ну а стосовно Божої допомоги бункерному Володимиру Недохрестителю, особисто у нас є великі сумніви. Так, Росія в якійсь мірі дійсно може бути частиною легенди про ковча Гноя. Ну і на Западі є адекватні люди, які на Росію смотрять, як на, наверно, Ноїв ковчег, який спасає традиційну цивілізацію від цього мракобесія, яке пропонує Запад. Але тільки в тому сенсі, що там зараз добірні тварі, навіть не по парі, а у великій кількості зібрані. І Боженька їх від душі не шкодує. Почали кремлівські чорти українську інфраструктуру бомбити. Ну ті ж ГЕС і дамби. Ух, як їм весело було за підтопленням міст спостерігати. Дамбу подорвали, Карловка. Глянь, що робиться. Це жесть. После ударов нашими крылатыми ракетами по критической инфраструктуре Кривого Рога нарушена работа Карачуновской дамбы на водохранилище. В результате уровень воды в реке Ингулец поднялся на 2,5 метра. Был подтоплен центр города. Центральное водоснабжение перестало работать. А тут раптом бац, и у самих потопи звідкись взялися. Причому такі, яких десятиліттями не було. Цілі регіони під водою. Огромный город, важный город Торск Оренбургской области. Прямо сейчас его практически смывает. А дамба уже прорвана в трех местах. Город Орск переживает сильнейший потоп. Короче, рвануло дамбу. Начало шестой топить. Вон вода переливаться начала сильно, прям вообще. По пояс в воде. Иду спасаться. Уважаемые граждане, вода только приплывает. Выходим. Утром было сантиметров на 30-40 меньше воды, чем сейчас. Але це ж лише початок дивних збігів. Скажімо, за поребриком дуже подобалось і подобається випалювати українську землю капами. Щоб руйнування, пожежі, міста стерті під фундамент. Після Бахмута посмотрел Мар'їнку, думаю, да ні, ну... В Бахмуті ще все-таки якісь здання були. В Мар'їнці нет нічого, розрушено все. Але, знову ж таки, навіть без усілякої війни горіти неочікувано почали тилові російські регіони. Наприклад, багатьом бурятським танкістам просто нікуди буде повертатися. Будинки з краденими унітазами знищені благодатним вогнем. Масштабний пожар на площаді 10 тисяч квадратних метрів локалізований на окраїні Улан-Удэ. Згоріло 21 строєння, дачні дома і надворні постройки. Установка включається, тому що вітер піднімається, від цього дома розгорається ще сильніше. Совпадіння не думаю, сказав би Кисельов. А особливо після того, як різного роду неприємності почали відбуватися із друзями путінського неорейху. Ну, тими, кому подобалось допомагати вбивати українців. Спочатку у Словаччині підстрелили токсичного українофоба на прізвище Фіцо. Фіцо послідовно виступав за інший взгляд на європейську політику. Ми бачимо, що Запад відкриває тот ящик Пандоры, он открывает те механизмы, которые позволяют решать проблему самым страшным варварским путем, просто убийством высших должностных лиц Европы, не согласных с общеевропейским курсом. А згодом в авиакатастрофе разбился президент Ирана. Ну, версии выдвигаются разные. Плохой погоды, что действительно плохая погода, горы, горно-лесистая местность, туман, дождь, перешедший в снег,
и, значит, также, возможно, технические неисправности вертолета. Ну и кто выскажет о том, что это вполне мог быть теракт. Того самого Ірану, у керівництва якого руки по самі плечі у крові мирних жителів України. Згадайте, скільки було прильотів шахедів в Ірані і радісні пики путінських пропагандистів. В Ірані на службі Росії. Дим на Дніпропетровському, удари по Харкову, Запорожжю, Чернівцям і другим городам України. Під ударом неуловимих мстителей з самого утра критична інфраструктура України. Сотні сіл обесточені. Зеленський сообщає об уничтоженні 30 електростанцій. На Ірані прилетіли. Летели в Киев, Полтавскую, Черниговскую, Кировоградскую, Житомирскую область. Ждем информации о пораженных дронами камикадзе целях. Що там вже? Не так весело. Неприємність якась стала з іранським папіком. Боженько карає. Просто стільки збігів не буває. Хоча придворні останкінські крикуни цілий день намагались відшукати український або американський слід. И вертолет Раиси упал случайно из-за тумана, и в Фитца стрелял полоумный дед, и в Олафа Пальма, и в Кеннеди. Дерьмо случается, но надежнее всего оно случается при тщательной профессиональной подготовке, осуществленной повелителями дерьма. А особливо обдаровані примудрились в усьому навіть Вікіпедію звинуватити. Автори русскоязычной Википедии, которые все украинцы, бандеровцы и абсолютно все под контролем спецслужб США, написали уже сегодня дату смерти президента Ирана. И тем самым выдали своих хозяев. Получается, что это косвенный признак, что теракт против президента Ирана совершен теми, хто контролює русську Вікіпедію, тобто спецслужбами США. Але це Росія, дітка. Тут, здається, без важкої форми алкоголізму людей у політику не беруть. Ну а ми б усе ж на їхньому місці не сову на глобус натягували, а про безпеку північно-корейського Іна, а також бункерного діда замислились. Рідіють просто ваші ганебні ряди. Ну бред, і вколачують цю чуш в голови мільйонів людей. При цьому, повертаючись до загибелі президента Ірану, не можна не відзначити, що відкрита за його допомогою скринька Пандори стала справжньою проблемою для рядових росіян. Справа у тому, що характерне дзижчання тепер не дає спокійно жити громадянам. Вон летить, вон, смотри. Вон летить, ебаная. Куда ще, внести базу, звісно. Причому лунає воно у такій кількості, що місцеві тупо в шоці. Переживають, метушаться, звинувачують у своїх страхах ППО. Короче, жесть, от вони подряд йдуть, суки. Просто мрак какой-то, от он, козел. І вон слідом ще один, три подряд. От вони летять, вони не переставая, рой летить і все. Вот за минувшие минут 15 уже штук 20 пролетело. ФО работает, короче, можно сказать, не работает от слова совсем. Треба було панове головою думати, а не в долоні плескати, коли дрони по Україні летіли. А тепер будьте ласкаві ответочку ловити та до бензинової кризи готуватися. А удар наносился по Новороссийску. Волгоград, если я не ошибаюсь, это если не самый крупный нефтеперерабатывающий завод в России, а он один из самых современных, один из самых больших, то это крупнейший НПЗ на юге России. Лише за останні декілька днів українська армія винесла одразу декілька важливих російських НПЗ. На відновлення останніх потрібні будуть мільярди рублів та місяці роботи. Ніхуя ся кабеля попорвала, ебать. Вот это прильотик, мопед, уеб... на НЗТ. Крім того, звично та дуже солодко отримав по вухах Чорноморський флот. Там завели добру традицію збивати українські дрони та ракети безпосередньо кораблями. Від такої нездатності були в шоці навіть так звані воєнкори. Дождались, необычаємо, як є, і це не тральщик, уви. Але особисто нам на їхній стогін чхати з високої гірки. Набагато важливіший, так би мовити, результат. А результат цей для Чорноморського флоту плачевний. Тільки з початку року Путін та його могутні адмірали злили одразу 5 бойових кораблів. І цього разу годувати крабів відправились моряки ракетного корвету «Циклон». Сообщається, що ночі був нанесений ракетний удар по малому ракетному кораблю проекту 22-800 «Циклон» в порту Севастополя. Удар нанесений двома балістичними ракетами «Атакамс». Вследствие удара погибло 6 воєнослужащих ЧФ РФ і ще 11 отримали ранення. Корабль потоплен. Такими темпами, якщо НАТО коли-небудь таки явиться на війну, то ризикує побачити замість Чорноморського флоту пачку байдарок, гумових човнів «Лисичанка» і «Адмірала на банані». І якими ж доречними у цьому випадку будуть російські ж підколи про москітний флот?
уничтожение украинских вооруженных сил будет произведено силами наших ВКС, и все. Ну, а флот этот москитный будет потоплен силами Черноморского флота. Там проблем нет вообще. Что там? Прикро, мабуть, від москітного флоту по вухах отримувати. Бивайте! Іхтіандри! Втім, тут треба чесно сказати, що дві третини росіян про втрату ракетного корвету взагалі не в курсі. Ванюші на диванах абсолютно щиро вірять, що їхній жалюгідний розбитий флот майже повелителі морів. Справа у тому, що Кремль ввів повну цензуру на погані новини. А тому, якщо ви ввімкнете будь-яке російське ток-шоу, то про загиблих моряків вам, звісно, ніхто не розкаже. Зате буде ціла авоська вологих фантазій про захоплення Харкова. Россия развивает успехи на всех фронтах, и на войне, и в дипломатии. Продвижение нашей армии в Харьковской области, временно оккупированной нацистами нашей русской земле, так напугало Запад, что там пошла истерика. И контроль над селом Роботине. Ну и новость, которая уже стала катастрофой на Украине. Российские подразделения полностью освободили село Роботине. Это Запорожская область. Населенный пункт был едва ли не единственным, который удалось захватить в ВСУ в ходе своего провального летнего контрнаступа. А это 3 месяца кровопролитных боев, десятки тысяч погибших и тысячи единиц техники, стащенных Киевом со всего света. Від подібної Геббельсовщини реально в шоці навіть самі путінські пропагандисти. Ось це, наприклад, дуже відомий воєнкор Стєшин. Додік типовий ура-патріот та українофоб. Як полні резинові, рано чи пізно порветься. При цьому навіть настільки токсична публіка не готова брехати настільки цинічно, як цього вимагає Міноборони. Ось чому воєнкор Стєшин відмовляється відповідати на пряме запитання про ситуацію в Роботине. Адже у цьому випадку може сісти до в'язниці за статтею про дискредитацію армії. Про Роботине не буду коментувати. Да, от мені там товариш... всі різне сообщають уже навіть. Товариш, який там отвоював год, простите, ранений на реабілітації, заїжджав буквально ко мені от вчора. Я не могу передать его слова матерные по поводу взятия Роботина. Нас закроют, все, дискредитация. Ну, в общем, там сложная ситуация. Тобто між перемогами язиком та реальним станом речей ціла прірва. І ситуація для Кремля буде лише погіршуватись. З кожним днем ЗСУ отримує все більше необхідної зброї. У тому числі і далекобійної, що дозволяє виносити логістику і тили. Ось, наприклад, свіжий прильот по окупантах у Луганську. ППО знову вийшло на обід, а тому ракети були збиті черговим штабом окупантів, ну і складом БК поряд. Але ж, щоб ефективно воювати, боєкомплект має бути завжди під рукою. Ось чому після снарядного голоду у ЗСУ настала черга російської армії. І це не ми придумали. Багато медійних окупантів не соромиться писати, що на цілих напрямках зі снарядами біда. Пацани з різних підрозділень сообщають, що на направлінні снарядний голод у Орти. Снарядов дают очень мало, поэтому цели накрываются не все, стараются экономить. Третий год идет, а у нас снарядов не хватает. Как это понимать? Нужно решать данную проблему. Ну а те, что дают, просто жахливой якости. Ребята жалуются, что снаряды летают плохо и качество подводит. Я никого в этом не виню, но надо бы разбираться. Не інакше, як товариш Ін дружанням відвертий шлак надсилає. Але якихось інших друзів і варіантів для поставок у Путіна і компанії просто немає. Так, дід дуже розраховував на поїздку до Китаю. Ручні пропагандисти дуже старалися надати поїздці значущості. Верховний наш в Китаї візит дуже важливий, на мій взгляд. Перший після інаугурації і одразу в Китай. На мой взгляд, это знаковая такая история, особенно то уж для Запада. От тільки на виході все знову завершилося пшиком. Ба більше, в Китаї навіть познущались над Путіним, заявивши, що підтримують суверенітет інших держав. І позицію Пекіна можна зрозуміти. Їхні основні ринки – країни НАТО, і дурнів їх втрачати, звісно, немає. Ну а раби з китайського сировинного придатку можуть, звісно, підлабузничати. От звісні пісні того времени, 75 років назад, вона часто виконується. И в наших есть фраза, ставшая крылатой. Русский с китайцем – братья навек. Але в ідеалі просто повинні знати своє місце. Адже путінський похід за новий світовий порядок обернувся для Росії не лише міжнародною ізоляцією, а й принизливою необхідністю шукати друзів там, де на цю країну дивляться як на джерело вигоди.